Зловживань не виявили. Попри зростання повідомлень про можливе нецільове використання допомоги, яку США надає Україні, інспектори USAID не знайшли жодних серйозних порушень. За результатами ґрунтовної перевірки, яку ми виконали на цей момент, ми не виявили жодних випадків шахрайства чи зловживання щодо прямої бюджетної підтримки. Із самого початку існує багаторівнева система реагування та перевірок, в якій багато різних організацій звітують нам та здійснюють власні перевірки. Починаючи з уряду України та Міністерства фінансів. Окрім того, пряма бюджетна підтримка уряду США здійснюється через Світовий банк, через три різні трастові фонди. Про можливі порушення з боку України почали повідомляти ще з літа минулого року. Таку інформацію поширювали пропагандистські ЗМІ, стверджували, нібито українці продають отриману від партнерів зброю. Підкріплювали цю брехню фотографіями оголошень, де за 30 тисяч доларів пропонують купити джавелін, а ще автомати, кулемети та навіть танки та БТРи. Інформація була лише російським ІПСО, а вона спрацювала й на американців. І досі деякі конгресмени наполягають на ще ретельнішій перевірці поставок. Ні, я не задоволений рівнем перевірки наданої допомоги з багатьох причин. По-перше, ми повинні мати повну 100% прозорість і підзвітність аудиту. А тим часом в Україну йде нове озброєння. Німецькі леопарди і мардери та челенджери від Великої Британії вже на нашій землі. Поповнення напередодні обкатав міністр оборони України Олексій Резніков. Натомість Ллойд Остін заявив, Київ врешті зможе отримати й сучасні літаки F-16. Однак просто зараз про них не йдеться. Інші пріоритети. Щодо винищувачів F-16, якщо таке рішення буде прийняте, то для забезпечення цих можливостей знадобиться приблизно 18 місяців. Але це не допоможе Україні. Українцям на цій стадії війни. Чи можуть отримати українці винищувачі в майбутньому? Ми всі віримо, що так. Хорватія найближчим часом планує передати Україні гелікоптери Мі-8. Про це заявив тамтешній міністр оборони Маріо Баножич. Їх кількість урядовець не уточнив, однак ще в лютому місцеві ЗМІ повідомляли про 14 одиниць. Один із кроків такої політичної підтримки – це рішення, яке зараз у процесі розгляду нашим урядом. І один із пунктів таких рішень – це вертольоти Мі-8. Я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо завершити передання. За словами Олексія Резнікова, усю цю техніку вже скоро можна буде побачити в реальному бою. Вже у квітні-травні наші Збройні сили планують контрнаступ одразу на кількох напрямках. Ви побачите їх у контрнаступі згідно з рішенням нашого генерального штабу. Він вже планується на кількох напрямках. Це залежить від того, коли буде найбільш відповідний момент, як вони вирішать. Також все залежить від погодних умов. Навесні у нас дуже мокра земля. Можна використовувати тільки гусеничні машини. Думаю, ми побачимо їх у квітні-травні. Як зазначив президент Володимир Зеленський, до початку контрнаступу важливо втримати Бахмут. Інакше російський диктатор зможе використати цю перемогу у своїх інтересах. Втрата міста також може призвести у подальшому до тиску щодо пошуків компромісу з РФ. Якщо він відчує кров, відчує запах, що ми слабкі, він буде штовхати, штовхати, штовхати. Наше суспільство відчує втому. Наше суспільство підштовхне мене до компромісу з ним. А ще втрата Бахмута може бути на руку противникам надання озброєння для України. Мовляв, навіщо давати, якщо Путін перемагає? Тож міцно тримаємо кулаки за оборонців міста-фортеці усієї країни. Катерина Шевчук, Давід Аверш, новини 33 канал.